Штунде фірунд фюн в цих, урок 54. Das Wetter – погода. Слова, які в рамочці, вам треба буде записати, як завжди, в словник та вивчити. Das Wetter – kalt, warm, heiß, wolkig, windig, es schneit, es regnet, es taut, die Sonne scheint, der Schnee. Так, знайти переклад в словничку. В кінці підручника. Так, Übung 1. Вправа перша. Виписати ці речення, безособові речення, і написати їх переклад. Es schneit. Іде сніг, падає сніг. Es taut. Все тане. Es regnet. Іде дощ. Падає дощ. Es ist kalt. Холодно. Es ist warm. Тепло. Es ist heiß. Спекотно. Es ist wolkig. Хмарно. Es ist windig. Вітряно. Die Sonne scheint. Сонце світить. Записати це в словничок, написати переклад. І як домашнє завдання зробити Übung 2, урок 2. Так, читаємо завдання. Про яку пору року йдеться мова? Знайти продовження і склади речення. Так, пригадуємо, як будуються речення німецькою мовою. Спочатку, якщо мова йдеться про якусь пору року, то вони будуть у нас стояти на першому місці. Далі, друге місце, як завжди, займає у нас дієслово, тобто присудок. Вони вже так і стоять на другому місці дієслова. Ist, gibt, taut, fahren, gibt, gehen, regnet. На третьому місці мають стояти у нас підмети. Es, Schnee, viele Menschen, viel Schnee, die Kinder, es. І далі другорядні члени речення. Тобто, якщо ви помітили, вам нічого не треба буде змінювати. Тільки почати речення з слів, які у нас у синій рамочці. І далі знайти продовження до кожної пори року. Zum Beispiel, наприклад, im Winter, взимку. Ну, от шукаємо. Ist es warm, тепло. Не підходить. Gibt es viel Gemüse und Obst? Є багато овочів та фруктів. Ну, це більш восени. Taut der Schnee, тане сніг. Ну, більш для весни. Fahren viele Menschen ans Meer. Багато людей їдуть на море. Не підходить. Gibt es viel Schnee? О, оце речення для нас. Тобто, im Winter gibt es viel Schnee. Взимку випадає багато снігу. Пишете так, записали речення, написали переклад. Далі, що відбувається у нас навесні? Влітку і восени. Може бути по два варіанти або більше на кожну пору року. Це все на сьогодні. Бажаю успіхів. Чусь!